Кошенятам було близько 2 місяців. Безпритульні тварини мешкали в районі вулиці Сахарова, 7. Оксана Макогін розповідає, разом з мамою підгодовували і навіть планували підшукати чотирилапим домівку. Ну, кожен день виносили щось поїсти, ми нікому не заважали, адже весь посуд, в якому ми виносили, завжди за собою прибирали, мили, ніколи тут ніяких залишків і мух не було. Тобто, не думаю, що вони комусь заважали, просто це якісь примхи сусідки, можна так сказати. Дівчина припускає, заважали тварини лише одній людині. Вона з мамою неодноразово чули, як сусідка погрожувала позбутися котів. Неодноразово погрожувала, що я їх потравлю. Отут сліди розводи з такої баньки великої, пшикала по всій території. Коли шийки тако кидали з балкону, то вона пшикала зразу, і її дочки бігали, і псикали, і заб'ю, вони тут не будуть, їх тут не буде, і все, я потравлю, кричала. Вчора надвечір котів жінки ще погодували, а згодом, кажуть, почули голосне нявчання. Зранку ж застали тварин мертвими. Про це дівчина написала у соцмережі. Сусідку, яку підозрюють мама з донькою, вдома ми не застали. Дійсно, не розумію, просто це в людському характері щось таке було, але ж ми ж знаємо, що такі дії караються законом. Якщо ніхто не буде звертати уваги на такі дії, то вони будуть тільки розповсюджуватися і надалі, і ми ж живемо в сучасному європейському суспільстві. І плануємо в Європу, а гуманність, як ми знаємо, починається із нашого ставлення до тварин. Жінки планують звертатись в поліцію, аби кривдник чотирилапих поніс належне покарання.